Розділ 12. Кімната, в якій тепер жив Роман упродовж кількох тижнів, була знову тією самою кімнатою, де він уже раз мешкав. Кімната в домі Сухоцьких. Той самий вид з вікна на маленький затишний садок. Те саме невибагливе, але зі смаком підібране устаткування. Ромко прокинувся. Очі його спросоння блукали по стінах, поглянули у вікно. Перші промені вересневого сонця продиралися крізь верховіття яблуні, з якої звисали доспілі яблука. Боліла голова, наче б хтось стиснув її кліщами. Ліва рука неприємно задеревіла. Вчора пізно пішов спати, розмовляючи до далекої півночі із Зенком, а проклята контузія нагадувала про себе. «Вже пізно», – подумав, але одночасно пригадав собі, що йому зовсім не треба ще вставати. Адже сьогодні аж пізно-пізно ввечері виїжджає у далеку невідому дорогу, щоб почати нове життя. Власне, не починати, бо ж продовжуватиме його, хоч може у зміненій формі. «Маю таке щастя», – мигнула в його голові радісна думка. Адже так близько смерти був тоді, коли в цю ніч, смертельно втомлений блуканиною по лісі, без пам'яті впав при якійсь дорозі. Тільки щастю завдячував, що тоді підобрали його з дороги селяни, які вранці йшли в поле на роботу. Це ж так само могли бути німецькі прикордонники, які стерегли дорогу. Але видно, що так мало статися. Видно, що ще не прийшла його хвилина вмирати. Тут, у Сухоцьких, радо і щиро заопікувалися ним знову. Кілька днів лежав без пам'яті, гарячкував, але його молодий організм при доброму піклуванні Сухоцьких поборов усі небезпеки. А потім ця радісна звістка, якої ніколи не сподівався. На адресу Зенка прийшов лист від його брата Генка. Писав коротко, бо не був певний, чи по таких довгих роках ще хтось живе на цій адресі. Ромко негайно відповів йому і незабаром дістав від брата запрошення приїхати до нього на гостину. Генко живе тепер у Дрездені, одружений недавно з Німкенею. Він обіцяв постаратися про потрібні документи для Ромка, щоб цей міг якнайскоріше приїхати до нього та устаткувати врешті своє життя. Зенко, знаючи з листів від Генка, що в німецькій армії шукають перекладачів, які володіють українською, російською та німецькою мовами, радив Ромкові виїхати до брата, а звідти вступити в німецьку армію. Адже всюди треба нам своїх людей. Ромко був вдячний Зенкові за його підтримку. Його єдиною мрією, єдиним бажанням юних років було саме стати вояком. Що не в своїй армії, то що з того? Зате в армії, яка стане до боротьби з найбільшим ворогом його народу – з Москвою. Трудніше справа пішла з Нелею. Коли довідалася від батька, що Ромко сьогодні ввечері виїжджає, цілісінький вчорашній день уникала його, а коли зустрілися вчора при обіді, вдавала, що його від'їзд її зовсім не зворушує. Після обіду не виходив нікуди, ждав у своїй кімнаті на Нелю. Нікого в помешканні не було, бо пан Сухоцький і Зенко, як звичайно, пішли після обідньої перерви до праці. Чув, як Неля помила посуд, прибрала в їдальні, як пізніше шукала книжки. Її кроки були якісь непевні, було в них якесь вагання. Неля сіла в їдальні, а Роман, настороживши слух, рахував, скільки разів вона перевертала сторінки книжки. Був певний, що вона лежить на софі горілиць, підложивши під голову ліву долоню. Відчував, що Неля хоч і гортає книжку, її не читає. Напевно, заплющила очі. Відчував, хоч цього не бачив. Переживав разом із нею всі її почування. І це переживання було для нього правдивим щастям. Хотів, щоб ця хвилина тривала якнайдовше, щоб вона тривала безконечність.
Уперше за цілий час знайомства з Нелею Ромко зловив себе на таких думках і почуваннях. «Чи я закоханий, чи це справжня любов?» – запитав сам себе. Під вечір Неля не видержала. Увійшла до кімнати Ромка без стукання у двері, без слів обняла його і жагуче прилипла устами до його уст. До кімнати крізь вікно стелився вечірній сумерк. Чути було найменший шорох у цілому домі. Неля сиділа на підлозі, оперши голову на Ромкові коліна. По хвилині спитала: «Мусиш виїхати? Конче мусиш?» «Мушу, Нелю. Так уже я собі постановив. Але напевно повернуся. Я повернуся. Ти розумієш це?» І нагло Неля вибухла плачем. Плакала голосно, як дитина. А коли Ромко пробував її заспокоїти, висковзнувала йому з рук і, захлипуючися від плачу, заговорила: «Я вже раз була постановила собі, що між нами скінчене все. Ти, напевно, здогадуєшся, коли це було. Але я не можу виректися того, що стало змістом мого життя. Ти знаєш, як я люблю тебе». Її голос дрижав. «Про що думаєш? Відповідай!» Ромко відповів не відразу. Мовчав. Не тому, що соромився висловити свої почуття, а тому, що не знаходив слів, не вмів сформулювати їх так, щоб вони вийшли щиро, і щоб у цю щирість його слів повірила Неля. «Я думав про те», – почав глухо Роман. «Скільки то присяг і заклять говорять люди на вітер. Не хочу тебе обманювати. Те, що було досі, залишиться на ціле життя в моїй душі. Не хочу говорити тобі неправду, бо ти свідома того, на яку дорогу я вступаю. Мені буде важко, але хочу на цій дорозі бути самому, не зв'язаному ніякими приреченнями. Не хочу, щоб колись хтось чув до мене жаль за змарноване життя, тоді, коли я не повернуся». Він усміхнувся. «Можливо, що колись, коли це скінчиться, зможу сказати тобі те слово, на яке чекаєш. А тепер ти вільна, і я хочу бути вільний». Неля мовчки прийняла ці слова. Можливо, що їй легше стало від них. Ромко усміхнувся, пригадуючи цю сцену. В кухні хтось ходив навшпиньках. Неля, мабуть, почала готувати сніданок. Почувся голос пана Сухоцького. Хтось відкрутив кран, і вода плюскотіла у посуді. Дім прокидався. Ромко сягнув рукою по одяг. «О, нова білизна, нові шкарпетки. Це, напевно, Люба, дорога Неля», – подумав зворушено. Жваво одягнувся і вийшов зі своєї кімнати. «Добрий день, пане Сухоцький! Добрий день, Нелю!» Привітався, входячи до кухні по воду до миття. «Добрий день, Романе! Значить, сьогодні виїжджаєте?» заговорив пан Сухоцький, відповідаючи на привіт Ромкові. «Зенко вже встав і пішов кудись. Казав, щоб ми без нього снідали. Обіцяв, що на обід буде вдома», защебетала веселим голосом Неля. Ромко відразу помітив, що Неля після вчорашнього вечора стала інакшою. Давно вже не бачив її такою веселою. Після снідання Ромко з паном Сухоцьким грали в шахи. Була неділя, тому пан Сухоцький мав вільний час. Неля поралася біля кухні, готувала обід. Старалася приготувати якнайкраще. Вона за цю непроспану ніч уже погодилася з тим, що Роман сьогодні відійде. Була вдячна йому за те, що висловив свої думки щиро. Знала, що його тягне в світ, що він живе іншими думками, хоч у його серці знайшлося ще трохи місця і для неї. Це відчула інтуїтивно, тому так весело, радісно, безтурботно було їй на душі. Час минав скоро. На обіді був Зенко. Спішився і не мав навіть часу востаннє посидіти в товаристві Ромка. За цей короткий час спільних переживань зжився з Ромком, і коли прийшлося йому виходити з дому, мало не просльозився.
Йому хотілося обняти та притиснути до грудей Ромка, але переміг себе і тільки стримано прошепотів: «Бувай здоров, Ромку! Щасливої дороги і дай Боже зустрітися в нашому рідному українському Львові!» «Ні, таке краще, щоб ми зустрілися в Києві!» щирим пафосом сказав Ромко, стискаючи на прощання Зенкові руку. «А мені вже час у дорогу!» відчиняючи двері на веранду, сказав Зенко і вийшов. На хвилину запанувала гнітюча мовчанка в кімнаті. Ромко, Неля та пан Сухоцький сиділи мовчки, кожний думаючи про своє. Залишилося ще кілька годин до Ромкового від'їзду. Хоча Ромкові і Нелі серце стискалося на згадку про недалеку розлуку, все ж вдягали на лиця маску байдужости. Краще вже було збути все те мовчанкою, ніж знову роз'ятрювати свіжу рану. Пан Сухоцький розумів їх і не питав ні про що, тільки запевнив Ромка словами: «Коли б вам, пане Ромку, щось напивалося у брата, то кожної хвилини можете вернутися, і кожної хвилини ми вас радо приймемо». Пізніше розмовляли ще на різні буденні теми. Неля подала на стіл вечерю. На дворі стояла вже темна ніч. З'їли мовчки. Раптом Неля тихо, майже пошепки промовила: «Ромку, я боюся, що треба вже подивитися на годинник. Твій поїзд відходить об 11-й вночі». «9:50, – сказав пан Сухоцький. «Я з вами попрощаюсь». Він встав за стола і, обнявши по-батьківськи Ромка, сильно притиснув його до грудей. «Бувай!» Не докінчив слова, відвернувся і нервовим кроком подався у свою кімнату. Ромкові стало невимовно важко на душі. Він сперся головою на долоні і вперто мовчав. Щось стискало його за горло. «Ти все ж таки поїдеш?» – спитала знову пошепки Неля. Він мовчав довго. Потім ледве чутно відповів: «Я все ж таки поїду. Я тобі про це виразно сказав». Був лютий на себе, що таким сердитим голосом промовив ці слова. «Нелю, пробач, що я так...» Ромко урвав. Він хотів би залишитися, але мусив їхати. Любив її, але боявся зв'язувати себе з нею саме тепер. Нехай життя вирішить за нього. Неля мовчки припала до нього, притулилася обличчям до його грудей і так знерухоміла. Потім Роман легко ворухнувся. «Нелю, мені пора в дорогу». Вона підвелася і почала вдягати на себе плащ. Він скоро вдягнувся теж і взяв до рук малу валізочку із своїми особистими речами. Швидко вийшли з кімнати. Небо іскрилося від зір, на вулиці панувала темрява. Було ще тепло. Неля судорожно трималася за плече Ромка, була ніжна і сумна. Коли вже недалеко заблимали ліхтарі залізничної станції, Ромко пристанув і обернувся лицем до Нелі. Взяв її тісно під руку і так простояли деякий час, близькі і мовчазні. Темна, таємнича дорога бігла перед ними і губилася в темноті. Станція і місто мерехтіли дрібними світлами, як друге зоряне небо. «Слухай», – прошепотів Роман, – «у мене до тебе прохання. Я тепер піду сам». Неля стиснула йому руку. Він відповів ще дужчим стиском. «Я тепер піду сам на станцію. Я тебе прошу, зроби так. Я прошу». «Ромку!» Але він злегка відштовхнув її і сказав благально: «У Дрездені на мене чекає брат. Я не бачив його 5 довгих років, і я так вирішив. Знаєш мене, я ніколи своїх рішень не міняю». Він обняв її і гаряче поцілував. «Прошу, не згадуй мене гірким словом», – прошепотів схвильовано. «Бувай здорова!» «До побачення, любий!» – промовила покірно Неля,
повернулася і повільною ходою почала віддалюватися. Ще якийсь час Роман чув її кроки, а потім стало зовсім тихо. Він поволікся на станцію. Розділ 13. «Не пізнаєш мене, геню?» Євген стояв, наче вкопаний, не зводячи очей з Ромка, що сидів на м'якій софі у вітальній кімнаті Генкового помешкання. Як він споважнів, як виріс, який з нього став дебелий молодець, мигнуло йому в голові. Врешті промовив, мов аж тепер пізнав його. «Ромку!» Ромко встав і простяг до нього руку. На секунду завагався і раптом впали собі в обійми. Довго мовчки дивилися один на одного. 5 довгих років. 5. «Ось я вже тут!» Врешті промовив Євген, який був тепер хер-льойтнант однієї з німецьких танкових частин. Примітка. Хер-льойтнант з німецької пан лейтенант. Розстібнув шинелю, і на його чорному однострої заблистів зліва на грудях залізний хрест та відзнака легіону Кондор. Примітка перша. Залізний хрест. Пруський і німецький військовий орден, заснований Фрідріхом Вільгельмом III 10 березня 1813 року за бойові відзнаки у війні за звільнення Німеччини від Наполеона. Примітка друга. Легіон Кондор. З'єднання військової авіації Німеччини. Підрозділ Люфтваффе, який був відряджений для підтримки в іспанській громадянській війні націоналістів під проводом Франциска Франко. «Вибач, що я не міг вийти тобі назустріч, але служба не дружба», – сказав, усміхаючись. Говорив, спиняючися перед кожною фразою, шукав у пам'яті слів. Знак, що давно вже не вживав української мови. «Але кажи, як ти прибув сюди? Коли? Чи не блукав по місті?» Запити посипалися один за одним. Адже 5 років не бачилися. Скільки за цей час пережив він сам. За такий довгий час скитання далеко від рідного дому душа його обросла грубою верствою моху, під яким завмерло все те, що було йому таке рідне. І перед очима Євгена виринали давноминулі дні, дні щасливої юності, прожиті в родинному колі. Роз'ятрилася, віджила наново, як рана, туга за рідним краєм. До вітальні зайшла легким ходом фрау Роза Терлецькі. «Чи не перешкоджаю вам?» – спитала, вдивляючися ніжним поглядом в обличчя свого чоловіка. «Якщо ні, то прошу зайти до їдальні. Ви також з дороги, напевно, голодні, гер Роман», – звернулася до Ромка по-німецькому. «Ви вже знаєтеся?» – якось розгублено спитав Євген. «О, так, так», – весело заговорила Роза. «Ти ж мені сказав, що десь на днях приїжджає твій брат. Саме сьогодні перед полуднем приїхав. Ти вибач, що я не мала часу зайнятися ним. Знаєш, що тепер багато клопотів з провадженням дому». Скінчили обідати і знову перейшли у вітальну кімнату. Євген зателефонував до штабу дивізії, де працював як старшина для спеціальних доручень, і попросив, щоб на сьогоднішній день його звільнили, бо приїхав до нього брат. Полковник Генріх Зайферт знав про запланований приїзд Ромка. Євген уже кілька разів упродовж останніх тижнів завертав йому голову своїм братом. Він старався прилаштувати його за перекладача в цій самій частині Саксонської панцерної дивізії, де сам уже від 2 років служив. Примітка. Саксонська панцерна дивізія – 8-ма танкова дивізія. Танкова дивізія Вермахту в роки Другої світової війни. Євген знав полковника Зайферта ще з того часу, коли в 1936 році вступив добровольцем до легіону Кондор, тієї німецької частини, що впродовж 2,5 років боролася в Еспанії по стороні генерала Франка.
Примітка. Франсіско Франко. Військовий і політичний діяч Іспанії. Диктатор у 1939-75 роках. Генералісімус. Прийшов до влади після перемоги націоналістичних сил в громадянській війні 1936-39 років. Він перейшов під командою полковника Зайферта майже цілу кампанію в цій кривавій домашній війні, а тепер був навіть споріднений з ним, бо одружився з дочкою його сестри, фройлян Розою Краменер, батько якої поліг іще наприкінці Першої світової війни. Одружився недавно, всього кілька місяців тому, був щасливий. Подружжя, здавалося, змінило його. За ці 2 роки в Іспанії під час боїв, вишколів, недоспаних ночей, повних тривоги днів, він втратив уже був усякий сентимент до людей, до довкілля. Потім, у перші осінні дні 1939 року, вже із ступенем юнкера, брав участь у польсько-німецькій кампанії. Примітка. Юнкер. Проміжне військове звання. Був близько свого рідного міста. Здавалося, що от-от настане кінець його довгій розлуці з рідними, але не судилося. «Чого ж мовчиш?» – спитав Євген Романа, що з цікавістю розглядався по затишному Євгеновому помешканні. І Ромко почав оповідати. Говорив звільна, протяжно, немов би хотів заощадити братові цього болю, що міг завдати йому своїми словами. Оповідав про все. Не згадував лише про час свого перебування у Зенка і про свою службу для підпілля. Бо й нащо? Чи зможе Генко, віддалений такий довгий час від рідної хати, зрозуміти його, повірити йому? Краще збути це мовчанкою. Навіть не щувся, як скінчив своє оповідання, і в кімнаті настала довга мовчанка. У приміщення помалу закрадалися вечірні сутінки. За вікном клекотіла своїм життям вулиця. Проїжджали автомашини, котився з грюкотом запряжений кіньми віз. «Так», – спроквола почав Євген, перериваючи мовчанку. «Наш шлях ішов завжди крізь терни і скелі. Знаю, що не все ти мені розповів, але, може, воно і краще. Думаєш, я не знаю? Зенко написав мені багато чого про тебе. Будь спокійний, таких людей треба якнайбільше по частинах німецької армії. Побачиш, коли повернемося на наші землі». Не хотілося ще йти спати. Стільки ще невисказаного було в обох, що не могли рішитися піти на відпочинок. Євгенова дружина вже давно пішла до спальні, залишаючи їх самих. Кімнату залягала темрява. Тільки жевріли 2 цигарки, мов свято-іванівські вогники. Примітка. Маються на увазі свічки на вінках, які пускають на воду дівчата на свято Івана Купала. Євген тоді почав оповідати про те, як блукав без сотика в кишені по чужому краю, як врешті поступив добровольцем у німецький легіон. Перший відділ виїхав до Іспанії з кінцем липня 1936 року, а він виїхав десь наприкінці того ж року. Усі добровольці боролися без своїх прізвищ. Євген був вишколений у панцирній зброї і, як один з інструкторів, брав участь при кінці війни у вишколі іспанських військових кадрів панцирної зброї. Воював як звичайний рядовик, брав участь у боях під Толедо та під Мадридом. «О, як ми засиділися!» – раптом схопився Євген. Справді, за вікном починало вже сіріти. Недалекий світанок вдирався помалу в усі закутані кімнати. На вулиці почувся ранній гамір. Місто будилося зі сну. «Отже, Ромку», – сказав Євген, прощаючися з братом, – «ти тепер переспишся, а я піду вже до частини. Сьогодні маю бути там раніше. Я ще раз поговорю з моїм шефом про тебе. Незабаром підеш до комісії. Бачу, що ти трохи говориш по-німецькому.
а вправи набудеш, бувши увесь час серед німців. Зрештою, це не зашкодить, коли і ми будемо говорити поміж собою по-німецькому. Це нас ні в якому разі не зденаціоналізує, а навпаки, пригодиться. Моя Розель буде вдячна тобі. Знаєш, які жінки?» Тут він усміхнувся. «Може подумати, що ми говоримо бознащо. Як переспишся, то піди з нею у місто. Сходіть у кіно. Ах, я й забув. Тут у шафі є мій цивільний одяг та білизна, а також черевики й плащ». Навшпиньках почали вовтузитися біля розстелювання постелі для Ромка. Потім Генко вийняв чисту білизну, убрання, черевики, плащ, і Роман мусив те примірювати на себе. Коли вже все було готове, Генко залишив Ромка самого і пішов до спальні своєї дружини. Хотів перепросити її за цю неспокійну ніч та попросити, щоб зайнялися Ромком. Ромко залишився сам у кімнаті. Був цілком приголомшений. Скинув чоботи, переодягнув білизну і ліг на постіль. Тихо шелестіло пожовкле листя у верховітті лип, що досягали вікна кімнати. Гомоніло місто, що будилося зі сну. Гуркотіли автомашини, челапали кінські копита, стукотіли черевики перехожих. Ромка огорнуло якесь хвилююче почуття перед новим, незнаним і приманливим майбутнім. Немає сьогодні, існує тільки завтра. Невідомо, яке воно буде, але воно прийде. Вигідно випрямився в м'якій постелі і заснув спокійним здоровим сном. Розділ 14. Трьома армійськими групами ринули німецькі війська через кордони Совєтського Союзу. Перша, північна армійська група під проводом фельдмаршала фон Лееба вирушила із Східної Прусії через Балтійські держави з визначеною ціллю зайняти Ленінград. Примітка. Фельдмаршал фон Лееб. Вільгельм Йозеф Франц Рітер фон Леб. Німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту, кавалер Лицарського Хреста, командував оперативно-стратегічними об'єднаннями в європейських кампаніях, організатор блокади Ленінграда під час війни з Радянським Союзом. Друга, середня група, під проводом генерал-фельдмаршала фон Бока через Польщу в напрямку на Мінськ, Смоленськ, з кінцевою метою здобути Москву. Примітка. Генерал-фельдмаршал фон Бок. Моріц Альбрехт Франц Фрідріх Федор фон Бок. Німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту. Командувач групи армій Північ у 1939 році під час завоювання Польщі, групи армій Б у 1940 році французької кампанії, групи армій Центр у 1941 році і групи армій Південь у 1942 році в ході війни проти СРСР. Третя, південна група під проводом генерал-фельдмаршала фон Рундштетта через Угорщину, Румунію в напрямку на Київ, Харків, Ростов із завданням в якнайкоротшому часі зайняти Україну з її неозорими хлібними просторами. Після того ця група мала заволодіти Кавказом з його нафтовими джерелами в Батумі і Баку. Примітка. Генерал-фельдмаршал фон Рундштетт. Карл Рудольф Герт фон Рунштельт. Німецький воєначальник часів Третього рейху, генерал-фельдмаршал Вермахту. Кавалер Лицарського Хреста Залізного Хреста з дубовим листям та мечами. Командував оперативно-стратегічними об'єднаннями у європейських кампаніях. На початковій фазі операції «Барбаросса» командував групою армій Південь. З 1942-го з перервами керував військами Вермахту на Західному театрі воєнних дій. До цієї південної групи, якої ліве крило стикалося з правим крилом середньої групи
на терені Західної України була включена Саксонська панцерна дивізія, де служили обидва Терлецькі. Її маршрут був визначений на самому краю лівого крила Південної армійської групи і йшов з вихідних становищ на Шлеську через Краків, Перемишль, Львів у напрямку на Київ. Ступенем старший Євген Терлецький залишився надалі при штабі дивізії за головного перекладача. Роман Терлецький перейшов довгий собі, бо аж 8-місячний стрілецький перевишкіл і дістав призначення до штабу розвідувального дивізіону тієї дивізії як перекладач зі ступенем обергефрейтера. Примітка. Обергефрейтер – військове звання Вермахту, старший єфрейтор. У війську серед нових життєвих обставин Роман почував себе у своїй стихії. За совісне, бездоганне виконування наказів, за дисциплінованість та послух, за веселу вдачу став улюбленцем підстаршинського і старшинського складу дивізіону. Може, найбільшою симпатією наділював Романа командир дивізіону майор Еміль Реммер. Це був поставний, широкоплечий саксонець з Ляйпцігу, років 40, з гарним орлиним профілем, із серйозними очима на засмаглому обличчі, із залізним хрестом і срібною відзнакою поранення на грудях. Стояло гарне черневе надвечір'я. Барвистий краєвид обабіч дороги не тільки не гас під пологим промінням сонця, що заходило, а навпаки, ще ніби більше виблискував кольорами, ніж удень. Колона амфібійних автомашин мчала по розбитій дорозі Перемишль-Львів. Після завзятого кількаденного кривавого бою на лінії Перемишль-Яворів прорвано остаточно фронтову ворожу лінію, і розвідувальний дивізіон Саксонської панцерної дивізії наступав на п'яте розбитим, огорнутим панічним страхом червоним частинам. Ромко був у радісному настрої. Це ж завтра вранці він буде у своєму рідному, дорогому Львові. Ще одна ніч ділить його від цієї щасливої хвилини. Скільки він мріяв про неї, як довго чекав на цей поворот додому, до рідного міста. Правда, нікого з рідні він там не зустріне. Не зможе заскочити на хвилиночку додому, бо нікого вже там з них немає. Але рідними будуть йому всі українці, мешканці українського Львова, що з радістю привітають його. «Терлекі!» – гукнув майор, обертаючись до Романа. «Я, гер-майор!» – стрепенувся і службово відповів Роман. Примітка. Німецькою. Так, пане майоре. Що це за місцевість попереду нас? Городок Ягелонський, відповів Роман, помітивши придорожній кілометровий кам'яний стовп, на якому виднів напис 28 кілометрів. Колона затрималася на наказ майора, і в сторону будинків вирушили стежа на 2 амфібіях і кількох мотоциклетах. Ромко аж тепер помітив, що вже добре стало смеркати. Тонули в темряві недалекої ночі контури будівель і обриси лісу. Десь ген спереду стояла заграва пожарищ, що в пітьмі набирала щораз яскравішої багряної барви. Пахло фронтом, гарматним вогнем, рвучкими гранатами, пожежами і смертю. Раптом від попереду роздався тріскіт рушниць. Ворог. Тиша і знову нервова стрілянина. А потім знову тиша. Загудів дорогою мотор. Вістовий затримався біля командного авто і зголосив, що місто вільне від ворога. Колона рушила знову, щоб незабаром затриматися при крайніх хатах міста на відпочинок. Виставлено стійки та застави довкола розташування частини. Вільні від стійок вояки, не роздягаючись, лягли спати біля своїх машин. Зійшов блідий місяць, слабо освічуючи вояків у сіро-зелених одностроях, що спали покотом. За кущів та з придорожніх ровів холодно вдивлялися в чорну пітьму ночі цівки кулеметів.
Штаб примістився в одній з придорожніх хат. Біля неї, в куті між клунею і парканом, лежало на землі кільканадцять полонених, що їх зловлено по вулицях залишеного ворогом міста. Обідрані, брудні, перелякані. Ромко був при їх допиті. Це були здебільша солдати з кадрових частин, люди з далеких азійських сторін, з якими важко було навіть розмовляти. Після допиту Ромко постелив на землі плащ і ліг спати. Думав і усміхався. 2 тижні тому, коли його частина задержалася на довгий відпочинок у Ярославі, побував кілька годин у домі Сухоцьких. Скільки то радости було, як щиро зустріли його там, а зокрема Неля. І знову усмішка появилася на його устах. Зенко Сухоцький, стискаючи йому руку на прощання, сказав: «А тепер таки насправді до скорого побачення в українському Львові, а згодом у нашому Золотоверхому. Не наша вина, що вже другий раз у нашому столітті мусимо йти визволяти рідну землю в чужих одностроях. Ідемо різними шляхами. Ти в рядах німецьких частин, інші в лавах українських легіонів Нахтігаль, Ролянд, також у німецьких одностроях. Треті, ось як і я, в похідних групах. Це не вина нікотрого з нас, і це не важливе. Важливе, що врешті йдемо. Важливе, що нас єднає одна спільна велика мета – визволення нашої батьківщини». Лежачи біля машини, Ромко бачив, як дорогою в напрямку Львова їхали з погашеними світлами легкі панцирні авто розвідувального дивізіону. Гуркотіли залізними гусеницями по кам'янім шляху танки різних типів і величини. Серед нічної темряви виглядали немов допотопні потвори. Приїжджали і від'їжджали гуркотячи мотоциклями зв'язкові. Це частини дивізії займали вихідні становища до рішального бою за місто. Перші промені східного сонця на світанку 30 червня 1941 року стрінули Ромка вже готовим до дальшого походу. Штаб та 2 сотні розвідувального дивізіону витягнулися в довгу маршову колону на шляху, ждучи наказу. Легкі 4-особові амфібійні автомашини присіли на шосі, мов квочки на яйцях, і насторожилися наїженими ручними кулеметами. Між ними, мов бундючні півні, гордо пирхали запаленими моторами легкі панцирні авто та середнього типу танки Марк-3. Примітка. Марк-3 – навчальний танк, оснащений кулеметами Льюіса. Густо стирчали над колоною спрямовані у блакить літнього неба 2-сантиметрові цівки протилетунських гарматок на півпанцирних та півгусеничних підвіззях, готові кожної хвилини прийняти смертоносним оливом непрошених гостей з повітря. Поруч шосою, немов хвилі зібраного на весну гірського ручаю, безперервними і, здавалося, безконечними хвилями ішли колони німецьких армій. Шумом котилися різного роду автомашини. Гуділа, стогнала земля під залізними важкими гусеницями танків Марк-3, Марк-4, під горнетами, під Фердинандами і бог зна ще якими смертоносними потворами. Проїжджали гусеничні грузовики, виповнені вщерть людьми в сіро-зелених одностроях із сталевими шоломами, глибоко насуненими на чоло. Від них на молоді обличчя падала сувора тінь. Їхали з закоченими рукавами, замаєні зеленим листям, мов дружки на весілля. Котилися полки, дивізії, армії Третього рейху, ославлені в боях, загартовані на всіх побоївищах Західної, Південної і Північної Європи. Їхав молодий цвіт німецького народу назустріч кривавому, невідомому завтра на Сході. На нові бої, на нові перемоги, щоб врешті-решт не повернутися. Із запертим віддихом у грудях
З подивом і жахом в очах глядів Роман на цю апокаліптичну масу заліза, сталі, людей. Хто оперся їм? Хто зможе опертися цій у сталі закованій стихії? Впала голосна команда майора Реммера. Заметушилися вояки розвідувального дивізіону, всідаючи до своїх машин. Загуділи запалювані мотори. Колона рушила з місця. Перед нею простягнулася біла дорога, прямуючи туди, звідки долітали звуки хаотичної, нервової стрілянини. На дворі стояв погідний ранок. Сонце починало гріти щораз дужче. Легка ранішня імла піднеслася вгору, розплилася. Здавалося, що розігріте сонцем повітря дрижить, і дрижать у ньому далекі контури дерев, обриси будинків. Понад шляхом валялися покинені, розбиті, попалені вантажні авта. Стирчали в небо або зарилися жерлами в землю ворожі гармати. Усюди обабіч дороги валялися покинене військове спорядження, зброя. Між ними око часто ловило згорнені в клубок або простягнуті на всю довжінь трупи в піскових одностроях. Стримано та шанобливо вітало населення проїжджі колони. З журбою глядів селянин на придорожні лани збіжжя, витолочені людськими ногами, стратовані гусеницями танків. Колись це мусило прийти. Годився він у душі. Ромко цікаво розглядався по околиці. Що ближче міста, то більше бачив слідів знищення та панічної безладної втечі. Такі знані і дорогі його серцю околиці. Скільки разів перемірював їх своїми ногами. Тепер вони були вкриті туманами куряви, що знімалося густими клубами за кожною машиною. Густа пилюка проникала в очі, в уста. Хвилинами здавалося, що вона має смак зіпсутої, несолодженої кави. Коли подув вітру розвіював на мить куряву, Ромко бачив тисячі вижолобин від вибухів бомб, від розривів гарматних стрілен, якісь сліди по величезному кочовищі, якісь скриньки, бляшанки, копиці гарматних стрілен, забуте або покинене військове майно. Якісь запобігливою рукою покопані рови, ями. Як далеко оком глянути, видно було розкинені втерені авто, танки, гармати. У погідному небі, мов луска риби у воді, сріблом виблискували до сонця ескадри літаків. Ромко пізнав по знайомих зарисах швидкі месершміти і незаступні у лікуванні наземних ворожих сил штукаси. Примітка. Месершмітти. Месершмітт БФ-109. Німецький винищувач часів Другої світової війни, який спроектував Вільгельм Месершмітт та Роберт Луссер протягом першої половини 1930-х років. Це був один з перших справжніх винищувачів того часу. За ними почулося монотонне гудіння важких бомбовозів. Летіли хвилями, упорядковані, вишиковані трійками. Здалека робили враження ключа журавлів. Щойно з їхнім наближенням відчувалося всю грозу новітньої війни. Летіли в бойовому шику на схід. «Терлекі, здається, що ми вже на місці?» – спитав майор. «Я Вольф, хер майор». Примітка. З німецької. «Так точно, пане майоре». «Ви тут роджені?» – знехотя знову спитав майор. «Я Вольф, хер майор». Знову впала схвильована відповідь Ромка. «Терлекі, подивіться на план міста», – подаючи Ромкові мапу, промовив майор. «І спрямуйте Еріка на те місце, що я на карті зазначив червоним олівцем. Це місце нашого нового постою». Ромко глянув на карту і зорієнтувався, що мають зупинитися в серці міста на знайомих гетьманських валах біля оперного театру. Примітка. Гетьманські вали. Сучасний проспект Свободи. «Це вже недалеко, хер майор!»
Віддаючи карту майорові, сказав Ромко і звернувся до Еріка, шофера автомашини. «Прямо, а потім я вам скажу, куди повернути». Саме минали Городецьке передмістя, і з горба біля церкви на Богданівці перед їхніми очима розстелилася панорама міста. Примітка. Городецьке передмістя. Верхня частина сучасної вулиці Городоцької. Перед ними лежав Львів, осяяний золотистим промінням літнього дня. По пішоходах метушилися випадкові перехожі. Одні проходили байдуже до всього, що діялося довкола, з презирливим поглядом в очах. Другі з якоюсь радісною таємничою усмішкою на обличчях привітно споглядали на проїжджі колони. Треті швидкими кроками ховалися в брамах домів, у глухих завулках міста. Але понад усім на обличчях панувала пригнобленість, незатертий ще жах недавно пережитого. Городецька вулиця та бічні вулички біля костела Святої Єлисавети були засипані розбитим склом, тиньком, із стовпів звисали порвані трамвайні та телефонні дроти. Будинки були густо обстріляні рушничними та кулеметними кулями. Тим часом колона розвідувального дивізіону спускалася вниз вулицею Токажевського, прямуючи в сторону Великого театру. Ромко раз у раз давав вказівки водієві машини. Там, де сходилася вулиця Токажевського з Янівською, вдарив усім у ніздрі труп'ячий сморід та запах диму. Примітка. Вулиця Янівська. Сучасна вулиця Тараса Шевченка. Ще хвилина, і їм перед очима виринула в'язниця при вулиці Казимирівській, сумнозвісні львівські бригітки, дотліваючому вогні. Біля брами тюрми та обабіч вулиці товпилося на пішоходах юрба людей. Через браму входили і виходили, заслонюючи хустинками носи цивільні і військові. «Це тюрма, пане майор!» – відповів на запит майора занепокоєний Роман. «Але ж тут і смердить, будь воно прокляте!» – з досадою закляв ад'ютант. «Ми приїдемо сюди пізніше, пане майоре?» – звернувся він до майора Реммера. «О, так, тут мусить бути щось цікаве!» – відповів майор. Минули переповнену юрбою Казимирівську, що смерділа трупами помордованих большевиками у бригітках людей. Повернули біля Великого театру направо та довгою колоною стали під прикриттям дерев уздовж бульвару на Гетьманських валах. Примітка. Вулиця Казимирівська. Сучасна вулиця Городоцька мала назву Казимирівська з липня по грудень 1944 року. Історично були схожі назви у 1871 році Казімєжовська, 1933 року Казімєжа Вєлького, у листопаді 1941 року Казимір Штрасе. Тут уже ждали на них зв'язкові від двох інших сотень дивізіону, що прибули сюди раніше. Вони стояли розташовані вздовж Академічної вулиці. Примітка. Академічна вулиця. Сучасний проспект Тараса Шевченка. Майор Ремер видав інструкції сотенним, наказав суворе поготівля у дивізіоні і казав водієві приготовити машину в дорогу. Привівши себе сяк-так до порядку, сів разом з ад'ютантом оберлейтенантом Адлером у машину. Ромко сів біля водія. На його лівому рукаві яскравіла синьо-жовта перев'язка перекладача. Штаб дивізії примістився тимчасово в палаті воєводства при вулиці Валовій, і за кілька хвилин їзди крутими вуличками міста вони були на місці. Майор довідався в штабі, що дивізіон залишається у Львові на дводенний відпочинок. Терен розташування там, де зупинився дивізіон. Квартири в найближчих будинках публічних установ. До дивізіону верталися Руською вулицею.
Пішоходи були переповнені молодими людьми з червоно-чорними та синьо-жовтими перев'язками на рукавах. Дехто був з наплічником. Усі вони метушилися біля входової брами будинку Дністра. Примітка. Будинок Дністра. Будинок розташований за адресою вулиця Руська, 20. Побіч на пішоходах стояли сільські вози і легкі машини, наповнені валізами, клунками, наплічниками. Ведена Еріко машина з трудом просувалася крізь натовп людей. Дехто, помітивши синьо-жовту перев'язку на рукаві Ромка, приязно всміхався. Чути було оклики «Слава Україні! Слава!» Півголосом відповідав збентежений Ромко. Йому забракло віддиху. Щось здавило йому горло. На мить він забув, де він, що з ним, що діється довкола. До свідомості привів його запит майора. «Терляки, що це за проклямації? Ідіть подивіться!» Машина затрималася, і Ромко зліз з неї. Справді, на мурах будинку «Просвіте» на розі вулиці Руської і Ринку були розліплені відозви, біля яких товпилися люди. Вони жадібно ловили очима кожну стрічку, кожне слово, кожну букву. Ромко просунувся крізь натовп. Його з пошаною пропускали допереду. Хтось досить голосно сказав: «Пропустіть! Це наш! Це з легіону!» «Акт відновлення української державності», – прочитав Ромко, і безмежна радість огорнула його серце, а очі поволі пробігали дальші стрічки. «Волею українського народу...» Очі зайшли імлою. Груба крапля сльози скотилася на запорошений вояцький однострій. Ромко не знав, як і коли вернувся до машини. Був надто схвильований цією подією. Без запиту розказав майорові зміст проклямації. Не соромився при тому сліз, що знову виступили йому на очі. Це були сльози радости і щастя. Навіть не звернув уваги на загадковий і здивований вираз обличчя німецького старшини. Був занадто зайнятий своїми щасливими думками, що завирували в його мозку. Рушили далі в дорогу, і Ромко тепер зі ще більшою цікавістю розглядався по місті. На Марійській площі юрба підпалювала чудернацьку дерев'яно-гіпсову конструкцію, що мала бути пам'ятником дружби народів СССР. Примітка. Марійська площа. Площа на сучасному проспекті Свободи. Це була театральна бутафорія, без мистецького смаку, поставлена як на глум біля статуї Богоматері. «Терляки, покажіть дорогу до тюрми, біля якої ми ранком проїжджали!» Перериваючи розмову з ад'ютантом, промовив раптово майор Реммер. «Так є!» – відрубав службово Роман. І машина, за його вказівками, круто повернула на майдан Святого Духа, в бік вулиці Казимирівської. Примітка. Майдан Святого Духа. Сучасна площа Івана Підкови. Стояло гаряче полудне. Мури будівель і брук, нагріті промінням літнього сонця, дихали спекою дня. Вулиця Казимирівська привітала їх так само, як уранці, юрбою людей і труп'ячим смородом. Задержали машину і попрямували в сторону тюремних воріт. Під мурами, так як і вранці, групами стояли люди. Між ними панувала гробова мовчанка. Сивими стрічечками стелився дим з дотліваючого тюремного горища, а з-за товстих мурів, крізь надпалені вікна і відчинену браму, доносилося дивне пронизливе голосіння. Ромко, майор, ад'ютант і шофер увійшли брамою на тюремне подвір'я. Прямокутна площа, посередині якої стояла каплиця, була завалена горами обдертих, скривавлених, понівечених людських тіл, від яких у повітрі стояв нестерпний важкий сморід розкладу. Він приводив людину до млости.
Поміж цими трупами коливалися людські постаті, прибиті горем, із заплаканими очима, з розпукою на обличчях. Шукали своїх рідних, дорогих, а знаходили понівечені тіла, що їх годі було розпізнати. «Ходімо, хер-майор, це неможливо! Я маю вже цього досить!» З відразою і благальною нотою в голосі заговорив ад'ютант оберлейтенант Адлер. «Ходімо!» – поспішився сказати майор Ремер. «Терлякі!» – звернувся до Ромка. «Ви бачили? Це один жах!» Вернулися на місце розташування частини. Ромкові вже не хотілося виходити у місто. Був змучений, голодний, перевтомлений враженнями, що їх зазнав упродовж цих кількох годин. Штаб, а з ним і Роман, розквартирувалися в кімнатах готелю «Імперіал» у пасажі Гауфсмана. Примітка. Пасаж Гауфсмана, збудований у 1893-95 роках власником Гранд-готелю Єфраїмом Гауфсманом. Ансамбль пасажу утворювали будівлі, зведені у стилі історизму та класицизму. Гранд-готель складав єдиний комплекс з пасажем Гауфсмана. Через браму готелю здійснювався вхід до пасажу. Ромко викупався в холодній воді в лазничці готелю, з'їв військову вечерю і після стількох вражень швидко заснув.